Ремонт ремонтами та й на спортивні розваги знаходиться час, а інколи і гроші. В Запорізькій області завершили змагання на Кубок голови облдержадміністрації 2020 з футболу. Визначено переможця турніру, що був відновлений після 7-річної перерви за ініціативи чинного очільника області Віталія Боговіна. У боротьбі за кубок взяли участь 32 команди з усієї області. Змагання тривали 5 тижнів і завершилися фінальним матчем на стадіоні Славутич-Арена. У вирішальному двобої зійшлися команди «Енергодару» і «Розівської ОТГ». Матч видався напруженим і результативним. А перемогу з рахунком 3-2 здобули футболісти з «Енергодару». Окрім власне кубка, вони отримали і сертифікат на 100 тисяч гривень. А загалом призовий фонд турніру складав 180 тисяч. 50 тисяч за друге місце отримала команда Розівської ОТГ і по 15 – півфіналісти – команди «Металург» і Новинська ОТГ. Усі колективи, що брали участь у відновленому турнірі, були нагороджені подяками від голови облдержадміністрації Віталія Боговіна.